Дивиться. Дивиться. Цілими днями. О. Печонку молодець зжарила. Боже. Марина, дивись, що ти її навчила. Огурці заліти. Ікрой. Ковбасу їла. Капусту їла. Рибу готовила. То голодна ходить. Побирається. Що ти готуєш, все викидаєш, правильно пишеш? Переводиш продукти, скільки смієш, а ні, ти діючи, а ти мастер. Ти за мене чує? Вона не знає, що я тут. Вона не знає. Що ти сидиш, дивишся? Що ти дивишся, сидиш? Ну, вийшло, що в тебе що поламалося, велика. Що? Та ото внизу. Де жерло оце, круте. Вийшло чи ні? Вийшло. А що там було? Чого просто відкрутилось. А, ну, від вібрації, як відкручується. Ну, треба перевіряти періодично. Ну, так що, я куди знав? А що ти печеш і все викидаєш? Що хвалять уже корі лучше, як ти мастер-шеф. А що я? Все переводиш продукти, викидаєш у мусор. І що? Тільки відключила, думаю, шкафчики, пише Коля. А де, це де він живе чи де ці шкафчики? Я не знаю, не бачу. Чи в себе вдома? Я не знаю, мам. А, давай я тебе напію, у мене є хороша їда. Ти будеш таке їсти. Не на слівочному маслі, на подсолнечному. Мам, я вдома поїв. Зділа, а? Я вдома поїв. Поїв, ой, ну що ж ти їдеш? Не всегда, звісно, але часто в мене є що. А я опять цыпленка одного делала. Гречечки одварила, так що на олійці, не на слівочному маслі. Так, я вже бачив, що ти печонку пожарила. А, печонку це недавно. Недавно, тому що який там... тебе сахар? Ой, сьогодні високий. Я вчора не спалося мені довго. Пішла хлібушок їла. Ну, це ж... Да, хліб їсть, більше не трогаю. Сьогодні не їла ні кусочка. 13,9. Ну, 13. Ну, фрукту ж їла, потім хлібушок їла, таке, знаєш. Такий не хороший було, сахар було, був. Я коли сильно держала, та що не сплю теж, херня теж на мене впливає. Чорті що. Ну, був і 6,1, і 6,2, і 7,1. 6,1 чи 6,2 в мене раз було, і ще один раз 6,1, а то 6,9, 7, 8, ну, отак от держало. 8, ну, це 13. 7, чим-то, да, а це 13, да. Не знаю, що не сплю. Тобі купиш, принесеш, ти сразу, та виключи, мам. Кажу, не ходжу на вулицю, раз, а от, не провітрююсь, ну ось відкрито цілу ноч, синок, а я, вроді, щось торохтить, мені кажеться, мовчала, мовчала, думаю, опять щось торохтить, от сотела кричать сам, а так я ж тут включила, сюди вся внимання. Понимаєш, ти приносиш тобі їсти, ти сразу з'їдаєш за день. Ні, за день я не з'їла. Ну ти за день з'їла всі абрикоси, маліну, клубніку, все поїла. Фрукта. Я ж не то, що сіла жваню з'їла. Ну так ти за день його з'їла. Не сплю, не сплю. Пішла малинку взяла, пішла ту взяла, понимаєш? Через время... Ну так, виходить, тобі нічого нельзя купляти. Якби воно в мене було постійно, я б так не хватало. А так його нема, нема, раз принесли, поїла абрикос. О, як дома. Постійно хочеш, щоб тебе круглий год були абрикоси і маліна. Маліна 2000 кілограм. Що, що? Маліна 2000 кілограм стоїть. Та, звісно, ти казав півтора вроді. 182 рублі. Для сільпо дві. Заплатив за 146 грам. 150 грам пошти, 146 грам пошти 180. Що готувати на день рождения, кажи? Я даже не знаю, що лучше. А хто знає? Я це сиділа до цього і думала. Прийшла, пообідала, таблеток напилась. І думала. І сьогодні думаю, що з чого готувати. Ти щось сказав, одні руки, синдюка, це зовсім який це бідний стол. Ну, два салата. А що должно бути? Должно бути гаряче і м'ясо. М'ясо гаряче і салат. А гаряче що? Рулька. Індюшинні ножки, оці, як їх? Ну це ж одне. Херню. Ну як одне? Їх два штуки їх зробити. Я розумію, ну. Два штуки і все. А скільки тобі треба м'яса? М'ясо кусочок сіють, сидять люди, салат. Та мені не треба, аби люди поїли. Мені. Я теж з'їм кусочок місці з вами. Так а ми що будемо? Не дивиться ж їсти, конечно. Ні, ну так я не пойму, що. Ну подожди, холодця не хочете. А хто буде варити? Іра не може, вона на ринку стоїть цілий день. Коли толктись чоловіку, що це за день рождения? Толктись і їхати.
близкий світ. Ну що ще, нарізка буде тут? Яка нарізка? Які два салати? Один салат. Я тільки що з Яною розмовляла. Вона вчора приїхала в обід. Я кажу, Яночка, танець, запакуйся. Вона каже, бабуля, я помню. Кажу, не знаєш, що з чим перебиватися. Їде в Самвелу. Хоч ту кімнату пішла, щоб пішла в ванну. Там, говорю, навалом. Всього, де полотенечка туди своє, плаття почепиш, передінися, виходиш. Музика, соответственно, Льоша, волокет в этом всьому. Настроя тобі, ти ж там, кажу, танцювала, Маринка казала, дуже красиво, я не можу тебе знайти. Я кажу, підходить, кажу, наша туди, каже, бабуль, звісно, підходить, там наші дівчатки всі працюють на от цих, поняв, учать і все, і танцюють самі, дівчата наші, це наша музика. Так що, а до Каріни не дозвонилася, пригласить же, дозвонюсь, може, на роботі. Ну що ж ще, як нарізки не? Ти бачив, Діане, стільки було. Всякі салати. Ото якесь руколо. Я думала, що це таке? Попробую руколо сладке. А що тебе така нога ота чорна? Яка? Ну то. Права. Ліва. Ліва? Не ця, ота друга. Що чорна? По сякому годі може запачити. Господи, та ні, глянеш, красна якась. Ой, та ти як начнеш, де красна? Та якась така страшна. Та то тобі так показує, нічого мене не... А з ногтями це що? Ну, хороше, нормально. Нормально, на ніч мажу. А ногті, що це з ногтями? А це ногті треба хорошенько розпарити, ногті. Це ж в мене ця нога, як твою це. Твою мать, що це таке? Ну, здрастуйте. Ти починаєш усе, як приходиш і починаєш... Матір, бо я ніколи не... Та ще припишуть. Так який негатив, що це таке, я не пойму. Нічого не таке. Нічого не таке. Тебе оці ж ногті хороші? Я знаю, так як рука тобі показує. А це в тебе з молоду таке? Не доходи. З молоду? Давненько, не знаю, з молоду чи ні, ну давненько. Ну як давненько? Год, два? Наїскосок. Рука год. З ногою. Як ти як сидить, що подожди, там, як наїскосок? Ляпає по секрету все тут. А, так, да, наїскосок. Ну того, що вот ну, і да, вот. Ну да. Так, ти просто її перекрутила, да, я подумав, що да. Це та. Это саме. Що там? Ну як давно? Год я... чи два? Чи десять? Не знаю, я не міряв. Це. Ну скільки це? Не загружай мене. Я значно. Так це страшне, те, що це ужасне, що це за. Ходю, не знаю, як я дойду до парикмахерська, ти мені мозги компасируєш. Ну сило, дівки, два дня. А тобі а шутка, що не що тобі не понравились шутки твої. Що це за які шутки? Які шутки, я сам не знав. Да, ти сам не бреши. Що не бреши, я сам не знав. На це подивився, затягнув у хату йолки, а тоді сфотографував. Нема, украли, і начав далі. І міліцію, і поліцію, ти ж мені... Коля мене забрав їх, утром іще. Не бреши. Що не бреши? От забирали йолки тоді, коли батько заносив. Ні, ти куди ж туди помістились ці йолки? Ти що, з ума сошла? А коли? Там три огромні йолки. А що батько Мороз... привезли? От ето заносить, от ето батька привезли. От ці причандалі на йолку. Отець приїжджав з ним забирати тумбочки покупати в магазині. Батько сам приїхав. А коли Коля забрав? Утром ще. Коля каже, не брав. А, цей не каже, брав. Як не брав, як брав. Брешете ви обоє? Ага. Хорошо, другу-другу. Як не брав, як брав? Учитесь хорошо, другу-другу. Я тебе ніколи не бачив, ужасні носки. Та сиди, раді Бога, я все время в носках. Сьогодні скинула, почав придиратися. Та я не придиратися, просто, ну що це чим? Стопи мажу. Значить, не ти мажеш. Я мажу друге. Я стопи мажу одною, а колені і спину другою. Я за ногті, причому колені, спина і стопи мажу. Я просто тобі кажу, що я мажу. Це не що. Ну так треба ж як та ногті лічити. Так, треба до врачева. Я зараз по квартирі їй ходжу. Записалась парикмахерську. Ті ногті такі як хороші, на той ноги, на той ужасні. Так, хороші. І рука оця. Оцих два пальця були такі, вилічила. Оцих два пальця були і шо? Такі. Я вилічила, он що. А ті що не вилічуються? Не получається. От этим. Та гімно, воно чуть-чуть і немає, чуть-чуть і немає. Чи 200, чи 300, отака коробочка. Ото, що я чистила, зачищала. Треба десятиліття, щоб їх вилічити. Що ти будеш готувати, плануєш? Що ти та я? Прийду, давай до тебе і будемо готувати. До вечора время є. Аж у 6 часов. Що ти та я? Ну що, нарізку зробимо, салатика два зробимо, рибу, що він не хочеш, ти не хочеш. Мама, хто це зараз їсть, мам, послухай. Так, надо... а що їсти? Ні, пустий стіл поставимо. От то я кажу, останній раз. Буду жива, не буду, останній день рождення. Справляємо так. А як ти хочеш, по-другому? Ніяк, ніяк.
По телефону поздравила и до свидания. А что ты не хочешь день рождения? Да ну его. А что тебе день рождения, не пойму. А як ты хочешь справлять? Гулять на улице, если б погода была. Морока така. Тю. Я сама жила в 69 год було. У мене було 9 видів салата. Ти не бачив, бо ти був в Єгипті. Потім і пюре було, і ляшечки віддільно, і отбивні, і холодець. А що ти, я не пойму, ти кажеш, я не хочу день рождення більше? Що це? Морока. Кому? Кому? Нема де садити, того пригласи, того не пригласи. День рождення треба сіли раз в той день і все. І ніяких переносів, ніяких заносів. Ну так ми сідаємо раз. Сідаємо, ну не всі, а в ресторані зараз все відмінено. А куди сідати? Ніхто не як, а хто, хто, не, має. Хто не всі? А кого? Родителі не можу пригласити. Давай на ігрі не відмітимо. Що? Давай на ігрі не відмічати. Ще чого не хватало? Ну, ти так вже ті... скоро туди може їдеш, ти почитай, що пишуть на тебе. Що? За цю ігрень, за цих чужих. Я на ігрені був, знаєш, скільки? Коли останній раз? Ну так і що? Я вже не пам'ятаю, коли я був там. Об'язаний, чи що там, кожен раз. Так а чого ти вирішила, що це? Щелька заболіла, їх свої проблеми. Я не був там уже не знаю скільки. Та прямо, навіть як я. Так як на ти, навіть. На Новий год був, на Старий Новий год був, на Різдво ми були віри. Ти мені розкажеш, я не була, да, ти на Новий год поїхав подарки, на Старий Новий год поїхав подарки. На Сараєво Новий год я нічого не дарив нікому. Ну, ну все одно відмічали там, посиділи, хай даже. На Васильчика, це 14-й. Оце я і був останній раз. Не знаю я. Оце я був останній раз. Я тоді не пам'ятаю, я не буду брехати, але не пам'ятаю. Так тоді пишуть, лучше б ти знався зі своїми рідними, як ти з чужими. А з ким, а з ким я не знаюсь? Валерчик молодець. А з ким я не знаю? Валерчик, який молодець. Знаються, папу провідуть, я вроді вам защищаю, пожалуйста. Уже машину нову приобрів. Хто? Трьох... Валерчик. Ну і що? У новому районі моложе за Едіка. Едіку пишуть, візьми примір із Валерки. Із Валерки, понімаєш? З Валерки, мол. І що? Що, мол, этот, що квартира трьохкомнатна? У нього була, йому теща хорошо зробила. Мамі, зачем мені це треба? Я просто що? Хочу сказати, молодий розкрутився. Він же ж такий, як Катя, ну от різниця. Квартира трьохкомната, молодець. Квартира одну комнату, тільки розстрочку на 7 год взяв. Уже на новій машині прикатили обмивач. Ну і що? Подарок до папи сидять. І що, і що? Поздравляю папу. А откуда ти це бачиш? Папуля, папуля поздравляю, каже, ето, желаю вам, як же ж? Мам, мені це не інтересно. Уважати друг друга. Думаю, може, і Самвел хоче знатися, скаже, мати не пуска. Та хай мені все одно. Я знаю, що Іра не хоче близько. Господи, я взагалі, чого ти об этом думаєш? Я об этом даже не думаю. Та я не хочу, Самвел, ну не працює, другий раз. Ні, зараз робота в мене телевізор, вчора дивилась. Вчора хороше кіно подивилась. Так що те, то мало включало. А це я дивилася раніше. Вони то на Новий год там були, тоді до себе забрав Валерка, тоді Діанка чи та приїхала у нас. Мама, мені це не інтересно. Квартира молодці, здорова квартира. Мені це не інтересно. Ну, може, твій брат теж інтересно. Ну, мені не інтересно, що ти розказуєш, що на машині, де... Едіку нехер робити, він то знімає контент, їздить до батька, то до мамика, то до папіка. Ну, приглашають. Одне діло і шатається. Вони приглашають, він з Уфи приїхав. Якби, батько не... якби батько не знімався, то він би вони... туди б і не їздив. Так, то він і не знімав раніше. То і не їздив. І не їздив. Раз в год. І не знімав. І так часто не... Це та якби отам, це селі... та якби отам в селі не знімалася, то та мамік, то він би туди не їздив. Слышиш, Самвел, що я хочу сказати. Що тобі скажу? Його пригласив Валерка до батька. У сім'ї вони, в сім'ї. Це навіть як гадалки ходити не треба. Це як отче нас. Так, а що будемо готувати? От балакали, перевернули на друге. Ладно. Ти я, перевернула. Значить, ну я, хорошо. Я, это, салати, які салати? Ото, як завжди, ліпіски оті, як со свікли, да? Чи помідорчики, там усе таке. Чи греческий, чи який. Огурці, помідори, зелень, ну такий салат буде. Так, і ще який? Ніякий більше. Та це що зовсім бідний стол. Мама, що людям треба поїсти? Ну, м'ясо, щоб було. М'ясо є? Я думала, або голубці, або що не буде. Зачем? Ну, зачем? Нарізку не буду, те не буду. Ну, нарізку яку зробимо. Два крила положу того на всю компанію. Ця компанія не так, що поїли і все. Їдять, розговорюють, общаються, все. Оп'ять наливають, ще їдять. Стали потанцювали, ще.
Хай 2-3 часа, ну, їсти. Гена завжди приїжджає з роботи, їсточки хоче. Туди-сюди одразу будемо садити. Вони ж не приїдуть рано, вони приїдуть після роботи, правильно? Поки доїдуть. Ну і що? От, ну і що? Кормити треба чимось. І що на 150 грудь? А нарізки нічого не треба? Ну, візьму якусь нарізку, сир, м'ясну нарізку. Хто її буде їсти? Нарізки, да. Тепер хто це зараз їсть? Фрукти, да? Фрукти, торти, все куплю. Беруть, хто їсть? Те не треба, що? Голосіли тарілки. Я тобі за того й кажу, не треба голову морочити, то вже, що об'явилися, як ото ти, не здумай 40 лет отмічати. Не здумай, якщо мужчина отмічає 40 лет, я так вже де-то вичитала, укорачує собі вік. 40 лет мужики не празнують. Давним-давно. Господи, я не собираюсь нічого празднувати. Просто я тобі казав, не треба ніяких компаній. І тоді ми навіть всі свої не думали, що ти. Ми думали, що Коля з Юлею тобі підскажуть, Самвел, якщо ми твої друзі, зачем ти лазиш що шлангами? Одне поміщення, друге поміщення. Звісно, хочеться розвіятися, повеселитися молодежі. Ну, якщо нема можливості тоді, больний був, воно нахіра не треба. А зараз не здумаю. Вон по телефону поздравили і все. Ти не робив ніякі входини в квартиру. Живи? Я не збираюсь робити 40 лет. Все, я це без тебе знаю, зачем мені це наперед. І входини в квартиру ти не робив. Не робив. Ніхто не тобі не приходив, не сказав, поздравляємо, нова квартира. Не було і живий. Та ну і що? І слава Богу. Лиш би здоров'я було. Остальне все до лампочки, хай твої напишуть. Права я чи ні. До лампочки. 73 на підході, я чи доживу, чи ні. Я єлі ходю зараз, думаю, записалась парикмахерську, як я буду йти. Я по квартирі як передвигаюсь. Оця нога не хоче, отут згинася хорошо, палочку тут держу, а ця притаптує, тягну. Мама, що зробиш? Нічого не зробиш, далі буде хуже. Да. Поэтому які мені радісні дні рождення. Мені треба сидіти отут одні, нікого не приймати, не зустрічати. Все. Ну, і все, і воно сиди. Не для мене. А якщо робити, значить треба загружати опять кого? Опять мого Самуела. Мені вже треба. Ой, да. Не вже. Стільки робили, фате. Не вже. На що воно мені треба? А ці розпарю хорошо ногті обріжу, бо вони так жорсткі, жорстко обрізаються. Так що так, а тепер отламаємо голову, що робити? Головне, щоб продукти були. Та що робити? Запечу м'ясо з картошкою і салат, все. Що треба, я не пойму. 150 салатів, хто це буде їсти, ці помої? 150 не треба. М'ясо, картошка. Я не хочу, мені достатньо, що ти шеф-повар готовиш, і все то дресня, то те викидаєш. А тоді люди пишуть, що це за шеф-повар, Коля лучше готовий. А мені вам все одно хто ще пише. Так, а на що, тобі не треба, а мені неприємно таке. А що ти читаєш це? Забрати тебе ютуб? Ну, попадається. Забрати тебе ютуб? Не треба мені забрати. Давай заберу. Попадається, ні. От ти не читав. А я тоді давай, телевізор заглохне. Ну і сиди читай книжки. Та стільки може, я вже тупієш цим ютубом. Я вже другу книжку взяла. Ти цим ютубом тупієш тільки. Самвельчик, я другу книжку вже вчила. Взяла. Ти з цим ютубом тільки тупієш, мам. Та не потупію. А ти що не читаєш? Ти теж, коли йде трансляція, ти ж теж огризаєшся. Мам, це я, а ти тобі. Я розумію, що це ти, а ти мій син. Ну і що? А мені за тебе теж обідно. Ну і що? Так, значить, тобі обідно, тобі. Старий. Значить, тобі не треба це читати і дивитися. Тебе он язик ворочається, єлі ворочаєш язиком. Ніщо. Сахар, небось, двадцатка. Ні, якщо багато балакаємо, мама повернеться. Я вже замітила. Саме, чесно тобі. Сахар двадцатка не буде. Не буде двадцатка, я так, сьогодні так і не їла, щоб двадцатка. Ти що? Я вчора чи коли їла, я не буду. А давай їли. Поспорим. Я пообідала, не буду. Ні, побудеш. Ні, я тебе не буду, до свидання. Едік там, он тобі кажуть, купив. Кого? Глюкометр чи що? Ну да. Коли він буде слати? В іюлі. Він глюкометр купив, В іюлі? Буде слати. Вже три місяці знімав посилку твою. Саме Ларна сказала тобі, каже, Самвелки передав. Той, хто контент не робить. Номер телеграми на тебе, навіть. Уже знімає три місяці посилку, що тобі. А коли він надсилає? Так він не та показує кожну мілочь, що купив. Що хоче, тому що три рази на пошті. Подарок, це подарок привіз, і тобі відкрили, подивились. Вони за три місяці показують, що купив. Самвел, там не пошлеш так, як треба. Вона пішла. Пішла вже, слава. З відкритою пішли на почту, з відкритою. Усе, кожну річ важили, записували. Та це хай йому роблять, що хоче. Я кажу, він знімає вже три місяці твою посилку. Та яких чотири місяці? Коли час є, то він не одне робить.
Без конца ту посылку, то ті буси, то надій на ті буси, то... О, Господи. Ну так а що робити? Це тобі не Москва, що вибереш сразу, яке хочеш. І вибір большой. На що воно мені треба? Я давай, не хочу. Я хочу подивитися. Я поїла тільки. І що, що ти поїла? Подивлюся, як ти їсти. Та нафіка мені треба, 10 разів. Подивися, в мене пластинка кончається опять. Не співаю. Ти тоді пішов мені набрав оті за 600 чи за 700, чи за давай, тисячу. Давай, давай, мірі. За 1000 цю мусорку. Ну. Все викидав мусорку. 14,9. Менше стало, да? 14,9. А, ну поїла, тільки поїла, сину. Ну десь 13 буде, навіть. А може й менше, я не знаю. Попушала сама. Це от позавчора, да. Це вчора. Це стільки час време, я тобі це сьогодні, скажу. А це от час. А, коротше, 2 часа назад. 15. Два часа, около 3 часов назад я їла. Це обідала. Дохріна. Обідала. Режим не соблюдаєш. Скільки я соблюдала, я добила сахаря як? Скільки в мене сахар, подивися. Мам, режим не соблюдаєш. Пролистай. Не ори. На воздухі. Режим не соблюдаєш. А чого ти на воздухі не будеш? Іди гуляй, коли нікого нема. От вийди, сиди отут під домом гуляй. А куди ти хочеш? Ходить ти, ходить ти не можеш, тобі не нравиться. Сидиш вдома, не говориш. Що тобі ділять? Зачем мені це дивитися? Ти дивись, як ти ходиш, як ти себе довела до такої житті. Ти довела себе до того. Ти, а хто я винуват, що ти ходиш? Жизнь мені така. Жизнь така, а ти хазяйка своєї житті. Ти свою життя засрала. Ніхто тобі не... Я болію, ти не болієш. Ніхто не засирав твою життя. Так, ну так що тепер мені дивись? Як я ходю, будеш дивитися. Ти дивись на свої болячки, що мені твої. Я знаю, що тебе свої. Ну так мені на що твої треба. Молодий. Так, і молодий. А що мені до вас рівняється? Так, от іменно. З такою хорошою життю. Поэтому що дивись, як ти ходиш. З такою життю. Сама дивись. А тоді питай, як моє здоров'я. Не треба питати. Не ти, а ти. Угу. Дурбець його. Кажу, відвідайте моє здоров'я вже 32 роки в могилі. Скажете моє здоров'я. Жила, що я через 5 років розійдусь, здохну.